Вітаю вас, народний депутат України Сергій Березенко сьогодні в нашій студії. Вітаю вас, Сергію Івановичу. Вітаю вас, ради бачити. 7 грудня до Чернігова приїхав патріарх Київський та всієї Руси України Філарет. Він освятив новий іконостас у Катерининському кафедральному соборі. Ви стали ініціатором відновлення іконостасу та взяли Катерининський храм під свою опіку. Чому, Сергію Івановичу? Ви знаєте, я вже колись говорив, що дуже важливо в своїй роботі ставити амбітні задачі і дуже високі плани. Можливо, до того результату, про який ти мрієш, ти ніколи не дійдеш, але на шляху до досягнення цієї мрії, можна так сказати, завжди буде зроблено багато корисного. От рівно рік тому, 18 жовтня, всі чернігівці були на святкуванні 300-річчя з моменту заснування Катерининської церкви, яка має прекрасну історію козацьку, про великих чернігівських козаків, які йшли на фортецю Азов, які захищали, боронили Україну, які захищали Чернігівську землю. І фактично ця церква, названа на честь великомучениці Катерини, була захисником козаків чернігівських того періоду. І ми на той самий день також службу тут правив його святість Філарет. І ми, коли говорили з духовенством, говорили з його святістю, він нам підкреслив таку особливість, що з 1897 року, з моменту, коли є останні дані про те, як виглядав іконостас Катерининської церкви, з того моменту, коли він згорів, і фактично останні згадки про нього залишились в архівах, ніколи повноцінного іконостасу у Катерининської церкви, яка є окраса нашого міста Чернігова, яка зустрічає всіх гостей, не було. Ви уявіть собі, скільки часу пройшло з 1897 року. Микола ІІ, уряд Керінського, ВКПБ, НЕП, Голодомор, 5 президентів, там, 5-й президент України. І за весь цей час, за 120 років, в Чернігові, в перлині нашого краю, яка зустрічає всіх на в'їзді зі сторони Києва, не було іконостасу. Ми задумались над цим в межах Ради регіонального розвитку нашою командою і подумали, ну, а чи можна знайти людей, не витрачаючи бюджетні кошти, знайти меценатів, зібратися з миру по нитці, як то кажуть, і зробити неможливе. Причому термін собі поставили один рік, спробувати це зробити за один рік. Трошки не вклалися, але дуже символічно, що саме до 7 грудня, вже в 2016 році, рівно через рік, ми отримали повноцінний новий іконостас, великий іконостас, довжиною і шириною 12 метрів. Іконостас, який зроблений унікальними майстрами рівненськими, розроблений Бугранцем Віталієм, творцем більше ніж 270 іконостасів по Україні, причому близько 5 таких іконостасів його авторства знаходяться зараз розміщені в Києво-Печерській лаврі. І рівно через рік ця мрія стала реальністю. Ми за рік зробили те спільно з вами, спільно з чернігівцями, що не робилося 120 років. І сьогодні його святість Філарет, патріарх Київський всієї Русі, освячує новий іконостас і править літургію. Для мене це неймовірний день. І я дуже радий сьогодні брати в цьому участь і знати, що ми нашою командою долучилися до творення історії Чернігова. Це дуже важливо пам'ятати всім політикам, що треба залишати прекрасні вічні цінності, якими буде гордитися наш край. Крім нового іконостасу, Катерининський храм ще отримав і нові позолочені купола. Як довго тривала реставрація і як ви оцінюєте загалом отримані результати? Ну, знаєте, виділялися дійсно вся громада Чернігівщини, Чернігова ініціювала виділення коштів, понад 1,5 мільйона гривень було виділено з державного бюджету з Міністерства культури на Чернігів стародавній, на балансі якого знаходиться церква. І роботи почалися ще влітку 2015 року, вони тривали достатньо довго, але, безумовно, на то впливали ще й погодні умови, тому що зимою робити реставраційні роботи і відновлення фасаду церкви дуже важко.
Але, слава Богу, вони завершені. Вони були завершені ще до Дня міста. І зараз вже з новим іконостасом. Я сподіваюся, ми ще подивимось, як можна погратися з підсвіткою додаткової церкви, для того, щоб його було видно, щоб цей образ церкви Святої Катерини, сяйво від неї було видно далеко-далеко аж до Києва. Роботи пройшли вдало, роботи завершені. Я думаю, що сьогодні унікальний великий день для Чернігова. Ми зможемо бачити нову оновлену Катерининську прекрасну церкву, 300-річну. Дійсно, сьогодні неймовірна подія. Я думаю, всі чернігівці будуть щасливі від того, що сьогодні буде відбуватися у Чернігові. А зараз до поточних питань. Уряд на своєму засіданні 30 листопада прийняв нову концепцію системи охорони здоров'я в Україні. Як ви її оцінюєте і, з вашої точки зору, які перспективи, що її підтримують у парламенті? Ви знаєте, неймовірно важлива реформа. Це те, про що ми говорили з Уляною Супрун, коли були в Чернігові. Коли вона була в Чернігові, ми обговорювали концепцію реформування галузі охорони здоров'я. Вже отримує якби фактично імплементацію через рішення і відповідні постанови Кабінету міністрів. Постанови дуже важливі, вони стосуються із запобігання зростання цін на ліки, фіксація їх на певному рівні, запобігання спекуляції на ринку реалізації лікарських засобів. А саме головне, ми прийняли всі необхідні постанови для того, щоб забезпечити реалізацію реформи вже з 1 січня 2017 року. Про що буде йти мова? Мова йде про те, що ми відійдемо від фінансування медичної галузі або виділення так званої медичної субвенції на обігрів приміщень і стін, на фінансування ліжкомісця, а не послуги. Це величезні кошти, ви не уявляєте, які великі кошти, мільярди гривень витрачаються з державного бюджету для того, щоб фінансувати штучно завищені і приписані ліжкомісця в лікарнях, де не надається жодної послуги, де, вибачте, на цьому ліжкомісці залишилось тільки прийти і померти, а не отримати якісне медичне забезпечення. Ми переходимо до фінансування послуги. Цими постановами буде визначено, що таке, верніше було дано доручення Міністерству охорони здоров'я визначити, що таке медична послуга, що таке гарантована медична послуга і той пакет гарантованої медичної допомоги, який має надаватися кожному українцю згідно 49 статті Конституції. Тепер за кожна послуга буде мати вартість. Ми вводимо фактично ліцензування лікарської практики. Тобто кожен лікар буде отримувати спеціальну медичну ліцензію. І він не буде прив'язаний до тої чи іншої лікарні. Будь-якого якісного лікаря можна буде запросити в будь-яку лікарню країни. І за кількість послуг медичних, які він надав, він отримує гідну заробітну плату. Вводиться інститут сімейних лікарів, де сімейний лікар фактично стає суб'єктом підприємницької діяльності, і від того, скільки сімей він веде, він буде отримувати від держави напряму на свій рахунок з державного бюджету кошти, причому суму не менше, ніж 1000 гривень за одну родину, яку він веде. Це батько, мама і максимум двоє дітей. А кожен такий лікар може охопити своєю діяльністю понад 1500 осіб. Тобто, фактично, заробітна плата сімейного лікаря, суб'єкта підприємницької діяльності, може складати, або доход вже, це треба називати доход, понад 50 тисяч гривень. Це унікальні кроки, це фактично реальні кроки по втіленню медичної реформи. Ну і безумовно, прийняття законопроекту про автономізацію медичних закладів. Бо все, що ми говоримо, буде неможливо, якщо ми не переведемо всі наші медичні установи, лікарні, обласні чи міські, не грає ролі, районні, в статус комунальних підприємств або державних казенних підприємств, що їм дасть можливість на свої рахунки приймати кошти від тих за ті надані послуги, які будуть запропоновані лікарнями і гарантовані державою. І ці кошти витрачати на підвищення заробітних плат, значне підвищення своїх працівників, як молодшого медичного персоналу, так і лікарів, в закупівлю медобладнання. Це дасть можливість скасувати будь-які фінплани на рік, де
адміністрація затверджує лікарні, як вона має розвиватися на рік, і от стільки коштів і не більше. Будь ласка, заробили більше. Ви можете взяти додаткове обладнання, ви можете придбати МРТ. Це прекрасна ініціатива. Беріть свої руки і робіть. Фактично, ми даємо лікарням незалежність і можливість долучати тих фахівців, які нададуть найкращу послугу. Тому реформа унікальна і дуже важливо, щоб сьогодні ще Комітет Верховної Ради розглянув і підтримав цей закон 2309А доопрацьований про автономізацію. І це нам дасть можливість проголосувати вже її наступного тижня. І з 1 січня розпочати реформу. Не через рік, не через два, а з 1 січня, зразу після Нового року. Тому, безумовно, це важлива ініціатива, і нам її треба допрацювати в комітеті, в Верховній Раді до кінця року все прийняти. Шанси, що прийме парламент, є? Я вважаю, що якщо ми це не зробимо, ми просто ми зрадимо очікування людей на реформи. Нічого не зміниться. Буде така сама маленька зарплата, буде таке саме погане медичне забезпечення, таке саме здирництво і хабарництво з боку таких нещирих і непрофесійних людей, які іноді трапляються і в лікарнях. Це просто буде крах надій і сподівань для багатьох отримати якісне медичне забезпечення, а для лікарів гідну зарплату. Тому я думаю, що ми не маємо права розходитись з під купола на Грушевського, поки не отримаємо результат, а це прийняття того закону в цілому. По вулиці Казацькій на Масини прокладено нову тролейбусну лінію за вашої ініціативи та підтримки. Наскільки актуальний новий тролейбусний маршрут номер 11? По-перше, хочу привітати всіх чернігівців з тим, що це вулиця Козацька. Я ще минулого літа, навіть раніше весною там гуляв, і це вона називалася вулицею 50-річчя ВЛКСМ. Закон про декомунізацію діє. Але дійсно дуже приємно, що все-таки міська влада з обласною реалізували цей проєкт. Я виступав ініціатором виділення коштів з обласного бюджету, з Державного фонду регіонального розвитку, тому що у міста не вистачало коштів на реалізацію цього проєкту. І дуже приємно, що лінія запущена, що там висить не бутафорна ці дроти електричні, які мали б дати можливість руху тролейбусу в сторону мікрорайону Масанів, а вже реальна абсолютно лінія. 10 мільйонів з державного бюджету і 6 мільйонів з місцевого бюджету дали свій ефект. Лінія запущена. Тепер чекаємо від міської влади гідних чернігівців тролейбусів, які б були б сучасними, а не такими зношеними 20-30-річними, як ми мали в нашому тролейбусному парку. 10 тролейбусів вже надійшли. Будемо сподіватися, що оновлення на цьому не зупиниться. Нам це тільки 10-та частина того, що нам потрібно. Тому роботи ще не на один рік. Сьогодні напрацьовується правовий механізм, як запустити систему єдиного електронного квитка у громадському транспорті. Що це дасть і які його переваги? Безумовно, прийнятий вже відповідний закон в Верховній Раді. Це так званий транспортний пакет, який був запропонований Міністерством інфраструктури разом з дорожнім фондом, з водним транспортом, з іншими важливими законами. Мова йде про те, що буде розраховуватися для кожного регіону свій єдиний електронний квиток на всі види транспорту, де будуть враховані всі пільги. І це дасть можливість фактично їздити комунальним транспортом без контролерів. Фактично буде запущена система відповідних турникетів, як в метрополітені. І саме головне, ми зможемо чітко відконтролювати, скільки пільговиків перевозить той чи інший перевезник. Тому що дуже багато приписок по кількості пільговиків, які провозиш. І, відповідно, завишаю ту цифру, яка необхідна на відшкодування потрачених коштів. Все буде чітко відрегульовано. Я думаю, що ми зможемо знайти якусь певну економію і зможемо дати нашим пасажирам комфорт. Тому що з однією карткою можна буде проїжджати по всіх видах транспорту і не стикатися з людським фактором. Нещодавно Кабінет міністрів прийняв рішення щодо нарахування вартості за тепло у будинках, які не мають будинкових лічильників. Як буде працювати це рішення? Ми сподіваємося, що воно запрацює. Найголовніше, це
Я говорю, це так само було 30 листопада на засіданні уряду. Я мав можливість бути присутнім на цьому засіданні. І мені дуже сподобалась сама логіка, якою керується прем'єр-міністр і члени Кабінету міністрів. Була проблема в тому, що ті будинки, де встановлені теплові лічильники, платять відповідно за тепло згідно лічильника. Ті, в яких не встановлено, хоча відповідні структури облтеплокомуненерго чи ТЕЦ, які працюють і забезпечують теплом населення, повинні були закладають в тариф суму на майбутнє встановлення на будинок лічильника, але це не виконують. І відповідно йде спекуляція. В того, в кого є лічильник, платить згідно лічильника, в кого нема, в залежності від настрою постачальника тепла. Бачить щось, десь у нього баланс не б'є, він тим людям бідним навішає ще додаткових грошей, ніхто перевірити не може, скільки його калорій було спожито. І значить, всі бідують і мучаються. І чекають, коли ж їм встановлять лічильник. Уряд запропонував, як на мене, геніальну концепцію. Ті, в кого є лічильники, платять за лічильниками. В кого немає лічильників, то ми беремо середню цифру споживання, це середню кількість спожитої теплової енергії і відповідно вартість по тим будинкам, де є лічильники, і зобов'язуємо постачальників теплової енергії в платіжку виставляти не більше, ніж середньозважена по тим, де є лічильники. Ну, це ж абсолютно логічно. Якщо стоїть, вибачте, 5 хрущовок поруч, на двох стоять лічильники, вони платять умовно 100 гривень, а на других не стоять лічильники, вони платять 200 чи 300 гривень. Чому? Що ці сім'ї більше споживають? Ні. Просто це іде маніпуляція. Відповідно, зараз буде середньозважена ціна по тим будинкам, де є лічильники. Я думаю, що це велика вигода для українців. І дякую за це Кабінету міністрів. Ви щойно повернулися з Німеччини, де були на з'їзді Християнсько-демократичної партії, слухали виступ Ангели Меркель, яку знову погодили, щоб вона балотувалася канцлером. Які враження? Ну, знаєте, це дійсно грандіозна така подія, грандіозне шоу, тому що Німеччина – глобальна країна, і вона є фактично двигуном розвитку Європи. А ХДС, Християнсько-демократичний союз, який представляє Ангела Меркель, і, до речі, була вчора переобрана на посаду голови партії, це провідна партія Європи, і вона входить в структуру Європейської народної партії, до речі, в яку прагне попасти будь-яка правоцентристська партія, в тому числі і блок Петра Порошенка «Солідарність». Ми зараз ведемо відповідні перемовини. З'їзд був дуже важкий, обговорювали дуже серйозні проблеми. Дійсно, великі виклики зараз стоять перед Європою, особливо з переселенцями. І проблема біженців, які заполонили європейські країни і йдуть відповідні сутички з місцевим населенням, вони зараз суперактуальні. Особливо після прийняття в Берліні, після голосування до місцевих муніципалітетів в Берліні, де ХДС отримала найнижчий результат за всю свою історію, а дуже великий результат показала політична сила партія «Альтернатива для Німеччини». Це праворадикальна партія, яка дуже консервативна, і ці праворадикальні настрої, які сьогодні є в Європі, вони якби переважають. Тому результат ХДС на наступних виборах вересні 2017 року дуже важливий для України, тому що Меркель робить дуже багато для підтримки України Європейським Союзом, для надання допомоги Україні, а саме головне для її боротьба в Мінському процесі за Україну. І позиції по втриманню санкцій проти Росії неймовірно для нас важливі. Ми це обговорювали з депутатами Європарламенту, депутатами Бундестагу, ну і безумовно питання безвізового режиму. Я вам хочу сказати, що всі запрошені депутати з Європарламенту різних країн, лідери глобальних організацій, лідери самого ХДС, визнають, що Україна зробила все від нас залежне для того, щоб отримати безвізовий режим. Всі 144 вимоги, іноді навіть неймовірні, такі, що не могла б виконати ні одна країна, і вони не імплементовані в жодній європейській країні, ми також проголосували і реалізували. Вони розуміють, що ми, виконавши свої вимоги, передали м'яч на їх сторону. І зараз готується відповідне рішення по наданню безвізового режиму для українців, не дивлячись на те, що багато хто з такою пересторогою ставиться до цього процесу, оскільки, розуміючи про кількість мігрантів, яка йде з Африки, з арабських країн,
отримати ще теоретичну, як вони вважають, загрозу з боку України, багато хто б не хотів. Але я думаю, що виконавши всі ці вимоги, ми зможемо все-таки зламати думку Європейського парламенту і отримати безвіз найближчим часом. Дякую. Це був народний депутат України Сергій Березенко. Дякую вам за цікаву розмову. До наступних зустрічей.